Термоконтейнер EPP200 – це високоякісний термоконтейнер для транспортування продуктів як в гастроємностях, так і без них. Розмір, матеріал і кількість ємності для продуктів добираються окремо. Контейнер виготовлений зі спіненого поліпропілену високої щільності. Це міцний, легкий та екологічно чистий матеріал. Його легко транспортувати навіть у заповненому вигляді і практично неможливо розбити. Внутрішній об'єм термоконтейнера – 46 літрів. Кришка відкидна і легко закривається та відкривається. Має зручні ручки, які полегшують транспортування. Термоконтейнер можна використовувати з гастроємностями, а саме одна перша – 200 в кількості 1 штука, одна друга – 200 в кількості 2 штуки, одна третя – 200 в кількості 3 штуки. Раціонально використовувати глибину гастроємності 200 мм, а також рекомендуємо кришки з силіконовим ущільненням, які герметично закриють гастроємність. Популярність серед споживачів, які цінують зручність, практичність і комфорт. Термоконтейнер підходить для їжі різної температури, як гарячої, так і холодної. Має високі ізоляційні властивості, зберігає продукти від мінус 40 до 120 градусів Цельсія, за умови, що лотки заповнені більше ніж на 75% і в закритому стані. При транспортуванні гарячої їжі на протязі 4 годин втрачається 1,5 градуси Цельсія за годину. А також термоконтейнер має інформаційну картку, колір якої інформує про температурний режим продукції. При транспортуванні заморожених, охолоджених продуктів на протязі 4 годин втрата холоду коливається в межах від 0,6 до 6 градусів Цельсія в залежності до якої температури охолоджено продукт. При зберіганні транспортування є можливість штабелювання, що економить робочий простір. Основне призначення – це транспортування, доставка їжі військовим, в шкільні, медичні заклади, на великі підприємства, в сільськогосподарській діяльності, кейтерінг, організація фуршетів на відкритому повітрі.